Напівпритомна та побита, вона поїхала з дому аж за 15 кілометрів. Прийшла до квартири, у якій живе її доросла дочка. Там уся сім'я була в шоці. Дівчина живе зі своїм хлопцем і його батьками, але побита теща. Нікому нічого навіть не встигла розповісти. Уже вранці вона раптово впала в кому. 25 числа в 10 часов утра була доставлена бригада скорої медицинської допомоги жінка, яку избили. На даний момент вона знаходиться в стані тяжкому в відділенні реанімації за відділенням політравми. Уже кілька днів постраждала у вкрай тяжкому стані в реанімації. За словами її дочки, на таке здатна лише одна людина в їхньому житті. Батько-тиран, з яким мама часто сварилася, але такої жорстокості вона навіть у страшному сні уявити не могла. У нього виходить такі синяки, кажу, отак повністю все побито, синє, прям таке. Вот. Ну, как бы ще до цього папа, он, це тільки папа її трогает, вот. Все, тільки він. Папа чий? Мой. Ну, родной. А парня папа, не, он вообще ни при чем. Он ее, наоборот, уважает, ну, все. Але знайомі родини, які часто з ними бувають в одній компанії, переконані, Ігор, так звати чоловіка, не міг відлупцювати свою дружину до такого стану. Він не раз напивався і давав ляпаса коханій, але товкти до напівсмерті такого не було ніколи. Ну, он ее так не бил никогда. Ну, я знаю их не первый год. Я живу еще по соседству. Мы с ними тоже выпиваем. Ну, слушай, ну не бил он ее так никогда в жизни. Ну, она же доехала отсюда как-то на югок. Ну, ты реально рассуди. Если бы он ее побил сильно, сильно, как говорит ее дочь, она бы отсюда уже не выехала. Та й звертати увагу на проблему треба було набагато раніше, кажуть сусіди. Побочні посиденьки та сварки у цій родині – звичне явище, яке отримало цілком очікувані наслідки. Почему никто не обращал внимания на Виту, когда она пила и когда творились чудеса? Сейчас вдруг случилось такое, теперь начали столько внимания. У поліції справу кваліфікували як умисні тяжкі тілесні ушкодження. Чоловіка побитої жінки таки затримали, і він уже зізнався, дає свідчення правоохоронцям і начебто розкаюється у тому, що накоїв. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було встановлено, що напередодні потерпіла спільно зі своїм чоловіком вживали спиртні напої, в результаті чого в них виник конфлікт, під час якого чоловік 66-го року народження спричинив жінці руками та ногами декілька ударів в область тулубу, в результаті чого жінку було доставлено, госпіталізовано до лікарні. Нині невідомо, як швидко оговтається жінка від таких тяжких травм, як скоро вийде з коми та чи взагалі зможуть медики врятувати її життя. Адже численні побої, зламані ребра і больовий шок – це наслідки надзвичайно жорстокої розправи, яку не кожному вдається пережити.